Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Визнати дніпровського стрільця потерпілим, вимагає його адвокат. Каже, права Артемія Рябчука під час служби були порушені за 4 статтями. Чергові антирекорди. В Україні за добу виявили понад 40 тисяч захворілих на ковід. Дніпропетровщина відсьогодні у помаранчевій зоні епіднебезпеки. Ні хлібу, так насінню та зерну. У Дніпрі волонтери розповіли, чим краще підгодовувати взимку птахів. Понад 100 спортсменів від 14 до 17 років зібрали у Дніпрі обласні змагання з рукопашного бою. Про це та інше більш детально. Визнати Артемія Рябчука потерпілим. Цього вимагає адвокат дніпровського стрільця Ігор Степанов. Захисник нацгвардійця, який розстріляв на Південмаші 10 людей минулого тижня, подав відповідний позов до суду. Свої дії аргументував тим, що під час проходження служби у військовій частині були порушені права його підзахисного. Тому свідчення нацгвардійця щодо посадових осіб військової частини 3021 мають розслідувати в іншому кримінальному провадженні. Однорічний малюк втопився у ванночці. Поліція відкрила 2 кримінальні провадження – нещасний випадок і неналежний догляд за дитиною. Трагедія сталася на вулиці Титова у Дніпрі. Поліціянтам, які приїхали на виклик, жінка розповіла, що купала сина, потім на мить відволіклась, а коли повернулася, хлопчик вже не дихав. Якщо у смерті дитини доведуть провину матері, їй може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Час погляду дитини явних ознак насильницької смерті не виявлено. Попередні інформації, смерть дитини могла наступити від попадання води у дихальні шляхи. Наразі призначена судово-медична експертиза для встановлення причини смерті. Поліція Дніпра розслідує факт смерті за 2 статтями Кримінального кодексу України. Статтею 115 саме нещасний випадок та статтею 166 здійснення виконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування. Покусані руки і травма ока дісталося й домашньому улюбленцю. Дніпрянка постраждала, захищаючи свого собаку. Все сталося сьогодні вранці поблизу станції метро Покровська. Там вигулював 2 своїх псів бівцівської породи чоловік. Свідки кажуть, він був на підпитку. Його 4 лапи напали на маленьку собаку жінки, а вона, щоб її захистити, впала на землю і закрила її своїм тілом. Она ішла, нікого не трогала, собака йшла возле неї. Он ішов зі своїми собаками, собаки без прив'язі, без ошейників, без намордників, тобто там намека даже нет. На те, що собаки носять хоча б ошейник, їх навіть схватити не за що. Просто перша собака пробіжала, це сучка і кобель у нього, вторая собака набросилась на її собаку, соответственно, повернулася перша собака, яка пройшла, і теж набросилася. Просто почали вони рвати цю собаку, жінка вирвала з пасті цю собаку, просто упала на неї і захищала вже як могла. Постраждала, написала заяву до поліції, і правоохоронці вже встановили власника псів-нападників. Чоловікові загрожує штраф до 5000 гривень, можливо, і вилучення собак. "22 години голодував і свого досяг" – чиновника Держгеокадастру на Дніпропетровщині звільнили. Акцію протесту атовець Віктор Байдачний із Дніпра влаштував у Києві під стінами Міністерства у справах ветеранів. 2 лютого з 14-ї Віктор Байдачний припинив і їсти, і вживати воду. Журналістам відкритого і телефоном він розповів, на цей крок наважився через порушення прав військових на отримання земельних ділянок. За його словами, керівник Держгеокадастру на Дніпропетровщині всіляко перешкоджав отриманню ветеранами наділів. Атовець зізнався, не сподівався, що його безстрокове голодування так швидко принесе результат. Перемога. Відсторонили Духновича Віталія Сергійовича. Це був виконуючий обов'язки, який порушив в грубій формі права ветеранів та родин загиблих. На нього куча скарг. І тільки вчора, після того, як я оголосив голодування, після того, як міністр ветеранів на Кабміні передала документи вже лічно в руки відповідним міністерствам, тільки після цього всі сказали, та тут гляньте, скільки скарг на людину.
Україна продовжує ставити рекорди. За добу ковід діагностували в майже 40 тисяч людей. Серед захворілих зростає і число дітей. Загалом в Україні майже 4,5 тисячі. Ушпиталили більш як 4 тисячі пацієнтів. 210 українців через ускладнення від коронавірусу померли. Негативна динаміка захворюваності в Одеській, Житомирській, Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій областях і столиці. Серед антилідерів і Дніпропетровщина. У нас ріст рівня госпіталізацій. Він вже перевищує встановлені МОЗ показники. Крім того, понад 86% важких пацієнтів у стаціонарах 60+ не мають жодного щеплення. За попередню добу в області плюс 2017 нових заражених. Тих, хто одужав, майже в 10 менше. Стрімкі темпи поширення хвороби фіксують у Дніпрі, Кривому Розі, Покрові та Павлограді. Фахівці кажуть, зараз у зоні ризику молодь. Запрошую батьків ще раз звернути увагу на те, що підлітків треба щепити, і при такому стрімкому розповсюдженні штаму омікрон вони якраз зараз і стають розповсюджувачами інфекції, перебуваючи і в колективах, і десь в компаніях. Зверніть, будь ласка, увагу і зверніться до медичної системи, щепіть дітей старше 12 років. Нагадаємо основні обмеження помаранчевої карантинної зони. У таких регіонах заборонені робота освітніх закладів, в яких вакциновано щонайменше однією дозою менше 100% працівників, проведення масових заходів, робота кінотеатрів, театрів та інших закладів культури, спортзалів і басейнів. Табу також на міжобласні та міжнародні перевезення і діяльність закладів з розміщення, крім готелів, санаторних та соціальних закладів. Дніпровські лікарі, які з перших днів пандемії працювали у ковідних відділеннях, за свою роботу отримали винагороду – власні квадратні метри. Квартири в історичному будинку на Караваєва, 13, медики, які рятували і рятують життя хворих на коронавірус, отримали на День міста. Заселились дещо пізніше, облаштовували домівки. Своїми враженнями із журналістами відкритого поділилися два анестезіологи. Це моя кухня, це моя гордість. Тут я вперше приготувала, коли ми заїхали, страву, мій пиріг. Я дуже мріяла, що в мене буде духовка. І перше, що я приготувала, це пиріг з рибою, шпінатом. Дуже смачно вийшло. Вже майже півроку Кетіно – власниця квартири у Дніпрі. Молода лікарка-анестезіологиня, як і ще 28 медиків ковідних відділень, отримала житло 11 вересня, на День міста. Як вперше зайшла до власної домівки, пригадує, емоцій не стримувала, плакала. Ми не місцеві. Те, що ми працювали в ковідних бригадах, те, скільки ми працювали. Ми спочатку подумали, що конкурс буде дуже багато людей і не вийде нічого. А потім в нас така добра звістка прийшла, що нам дають квартиру. Я не повірила, що це моя квартира. Я чоловіку сказала, що такого не може бути. Сьогоднішні власники квартир – лікарі, які найдовше працювали з ковідними хворими. Кетіно ж як 2 роки рятує життя хворих на коронавірус у 4-й лікарні. Згадує, як був пік епідемії, і днювали, і ночували у відділеннях. Зараз теж непросто, та після чергування відсипається на дивані. Його лікарка першим придбала до нової оселі. Із сусідами теж вже роззнайомилась, всі ж тут колеги. А ще ділиться Кетіно, частенько гостює у друзів на 3-му поверсі. Це моя оселя, прошу. Ця частина – це кухня. Тут ми готуємо собі їжу, зустрічаємо гостей, друзів, сусідів. Ми тепер тут всі разом, тому з цим проблем жодних. Микола теж анестезіолог і, як колега, отримав 2-кімнатну квартиру. Живе лікар у новій оселі разом із дружиною з початку 2022-го. Каже, коли 2 роки тому почав боротися з ковідом, навіть і не думав, що його працю відзначать. Ми працювали понаднормово і обставини були такі, що інакше просто неможливо було. Дуже багато було хворих, колеги, весь персонал був і на той час, на початок це було дуже важко, а з часом всі були просто виснажені вкрай. У нас, скажімо так, відкрилася нова сторінка нашого життя в цьому плані, тому місто
потурбувалися про нас, а ми працюємо для його мешканців. Будинок, у якому зараз живуть медики, історичний. Його звели у 30-х роках минулого століття як гуртожиток для працівників тогочасного заводу Петровського. Тоді будівлю ще називали будинок прокатника. Кілька років тому одне з підприємств передало її місту на баланс у занедбаному стані. Та будинок привели до ладу, і тепер на 3 поверхах мешкають 29 родин лікарів Дніпра. Лада Донець, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Старшокласники Дніпра від сьогодні пішли на дистанційку. Для запобігання поширення недуги відповідне рішення ухвалила спецкомісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру місцевого рівня. Онлайн-навчання для учнів 5-11 класів триватиме з 3 до 9 лютого включно. Початкова школа навчатиметься у звичайному режимі. Так само і працюватимуть і заклади дошкільної освіти. Включно по 11 лютого вчитимуться онлайн й учні 5-11 класів Кам'янського. Натомість першачки місцевих шкіл пішли на додаткові канікули. Таке рішення за поданням Департаменту з гуманітарних питань ухвалила місцева комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Кількість хворих на ГРВІ школярів, говорять у профільному департаменті міськради, перетнула межу у 25%. Аби запобігти поширенню захворювання, відправили дітей на дистанцію. Учні 2-х, 3-х і 4-х класів, тобто початкова школа, залишаються на очній формі навчання, але кожен заклад, враховуючи епідситуацію в закладі і рівень захворюваності, приймає рішення стосовно кожного класу. Водночас влада Швеції вирішила скасувати всі ковідні обмеження з 9 лютого. Про це заявила сьогодні прем'єрка Магдалена Андерсон. За її словами, все це завдяки високому рівню вакцинації. Україні зараз щеплено 83% населення, тому з наступного тижня бари та ресторани Швеції почнуть працювати в нормальному режимі і без обмежень за кількістю людей. А в громадському транспорті більше не вимагатимуть носити маски і пред'являти ковідні паспорти. Пані Андерсон зазначила, у майбутньому кількість інфікованих швидше за все продовжить зростати, але найгірше вже позаду. У той же час влада все ще рекомендує громадянам залишатися вдома при симптомах хвороби і уникати місць з великою кількістю людей. Папка з документами та ксерокопіями більше не потрібна. Достатньо смартфона. Усі 64 ЦНАПи Дніпропетровщини приєдналися до дії. Тепер оформити послугу можна безконтактно за умови, якщо ваш паспорт є у застосунку. Для цього достатньо просто відсканувати QR-код у центрі адмінпослуг або відкрити штрих-код вашого документа в дії і дати считати його адміністратору. Поділитися можна й іншими цифровими документами – ID-карткою, закордонним паспортом, номером облікової картки платника податків, свідоцтвом про народження та довідкою переселенця. І кожен ЦНАП обладнаний відповідною наліпкою, відповідним QR-кодом. Да, ви можете прийти, обрати послугу, відсканувати QR-код за допомогою застосунку «Дія», і ваші копії цифрових документів будуть передані на офіційну поштову скриньку ЦНАПу, і вже адміністратор не буде від вас потребувати ваших паперових документів. Таким чином значно зменшується навантаження паперове на ЦНАП, значно пришвидшується швидкість обробки документів та ваших послуг. Навчитися керувати багатотонним краном до снаги кожному. Це доводять у Кам'янському вищому професійному училищі. Відтепер студенти відточують свою майстерність у новому навчально-практичному центрі. У приміщенні замінили вікна, систему опалення, електромережі, провели внутрішнє оздоблення. А ще закупили спеціальні тренажери. Один імітує кабіну будівельного крану, інший – для стропальників, які готують вантаж до переміщення. Раніше в училищі кадри готували на тренажері ще 80-х років минулого століття, кажуть викладачі. Тепер, завдяки сучасним технологіям, студенти стануть більш конкурентоспроможними на ринку праці, переконані в закладі. Це все електронне. Ну, намного проще, ніж контролером. Ти нажимаєш на кнопку і все, воно все само по собі працює.
Ну, я давно хотіла на цю професію. Діти мають можливість навчатися на симуляторах і отримувати знання. Коли вони приходять на виробництво, їм не потрібно вже перенавчатися, а сразу приходити і працювати. Саме завдяки таким навчально-практичним центрам ми маємо можливість вистроювати ланцюжок від школяра до вже професійного робітника. Майданчики для футболу, стрітболу, волейболу, баскетболу та воркаут-зона. Вперше за століття у Дніпрі осучаснюють 122-гу школу. Підрядники вже завершили демонтаж всередині, замінили комунікації, оновили покрівлю та встановили енергозберігаючі вікна. Подбають і про потреби людей з інвалідністю. У школі облаштують пандуси та підйомники, а на кожному поверсі – окремі санвузли. Було звичайне, скажімо так, звичайне поле, да? Тобто без огорожі, футбольні ворота ми самі самостійно робили. Щось було, чогось не було, але ви ж розумієте, що світ змінюється, змінюються потреби, да? Змінюється запит учнів, і вони хочуть чогось нового, яскравого. Тому це було дуже приємно нам, і ми дуже раді. А штукатурінь спортзал уже повністю, там були збиті старі стіни повністю. В принципі, процентів 40-45 вже робот по внутрішнім роботам і наружним виповнено. Зараз приступаємо к відділочним роботам і будемо фінішувати потихоньку. Новенькі холодильники, морозильні камери, плити та інше устаткування отримали школи Дніпропетровщини. У 2021-му коштом державної субвенції оновили 14 харчоблоків. Шкільні їдальні осучаснили у Личаківській громаді, Петропавлівці, Кривому Розі, Покровському і Царичанці. Навчальні заклади самі складали списки обладнання, якого потребують. У переліку поряд зі звичайним інвентарем були також посудомийні машини, електричні м'ясорубки та картоплі. Плечистки. Загалом на придбання устаткування витратили майже 2 мільйони, повідомляють в обласному департаменті освіти і науки. Голодний горобець залізе і в горнець. Та краще – допомогти птасі. Холоди для осілих пернатих – це обмежений доступ до їжі. Люди підгодовують їх. Та тут головне – не нашкодити. Їжа обов'язково має бути корисною. У парку Глоби пройшла акція «Годуй птахів правильно». Фахівці разом із волонтерами роздали майже 4 кілограми суміші для пернатих гостей зони відпочинку. До них приєдналася і наша Анастасія Вільхова. Дикі качки вже котрий рік поспіль залишаються зимувати у Дніпрі. Найчастіше їх можна побачити біля Січеславської набережної, яхт-клубу «Стіч», а також прямісінько в середмісті у парку Глоби. Це наш улюблений парк, ми тут з народження гуляємо, ще завжди я маленька гуляла. У мене батьки зі мною гуляли в парку, а зараз от дочку вашу. Ганна разом з дитиною 3 рази на тиждень виходить до парку годувати качок. Та, як і всі, робить найголовнішу помилку. Хлібом, звісно, кормить. Чаще всего самая распространенная ошибка – это кормление хлебом и продуктами со стола. Да, которые остаются. То есть этого категорически делать нельзя. Солодке, солоне, смажене та копчене – це основні заборони для підкормки птахів. Та найголовніше правило, яким більш за все нехтують добродії – хліб. Хліб не є їх естественним кормом. І він не переварюється, він залипає в зубу. Тобто система пищеварення у людини і у птиці відрізняється. Тобто якщо ми здатні переварити у птиці, він залипає. В зубу она не может его не выплюнуть, не проглотить, а хлеб начинает бродить, портится, в нем разводятся микробы, грибки, то есть в результате птица получает воспаление зуба и погибает. Аби дніпряни, самі того не розуміючи, не шкодили пернатим, провели акцію «Годуй птахів правильно». Розказали, як та чим годувати пернатих. Загальна у нас задача – це роздати людям в парку корм і показати, як правильно годувати птахів, чим годувати і чим не можна годувати. Тому такі невеликі пакуночки, але вони будуть вдалим зразком саме годування пташок у парку. Зібрані пакетики для акції призначені для декількох видів пташок. Для водоплавних – це суміш пшениці та кукурудзи. Для годівниць, які висять на деревах, подрібнені пшениця, кукурудза, горішки та насіння соняшника. А от для синичок – насіння соняшника та горішки. Птахи є невід'ємною
складову частиною фауни нашого міста. Якщо брати область, то у нас за останніми такими оцінками видовий склад. Він становить 307-310 видів загалом. Це достатньо така значна цифра, тому що, наприклад, в Україні загалом видове різноманіття птахів становить 443 види. У парку «Глоби» за час акції пташок нагодували 4 кілограмами правильного корму. Вчитимуть, як берегти взимку крилатих і не нашкодити їм і в інших парках Дніпра. Слідкуйте за оголошенням у Фейсбук на сторінці «Пташина хата». Анастасія Вільхова, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий». Свято класичної музики. У Дніпропетровському театрі опери та балету тривають останні приготування до довгоочікуваної прем'єри «Гранд-гала Чайковський». Режисер обіцяє, концерт припаде до душі як любителям балету, так і поціновувачам опери. Чим дивуватимуть глядачів, дізнавалася Марія Требушенко. Симбіоз музики, танцю та поезії. Вже за декілька днів глядачам вперше представлять концерт, присвячений оперно-балетному мистецтву геніального композитора Петра Чайковського. За режисерським задумом програму поділили на 2 відділення. У першому лунатимуть арії, дуети, ансамблі та хори з опер Євгенія Онєгін, Іоланто та Пікова дама. Друге відділення дивуватиме улюбленими та добре знайомими фрагментами зі всесвітньо відомих спектаклів «Спляча красуня» і «Лебедине озеро». Хотелось бы показать зрителям ту красоту стиля, музыки, поэзии, поведения, да, то есть эпоху. Соответственно, очень внимательно относились к отбору исполнителей. І дуже сподіваємося, що нам це вдасться. На глядачів концерту чекає чимало сюрпризів, запевняє режисер. Зокрема, чаруватиме своїм сопрано зіркова гостя, оперна діва та солістка Маріїнського театру Марія Максакова. Вона виконуватиме арію онучки графині Лізу в опері за одноіменною повістю Пушкіна «Пікова дама». У меня самые, что ни на есть, замечательные впечатления от доброжелательности коллектива. Это крайне редко встречается вообще, так сказать, в театральной среде. Так вот, именно в Днепре почему так хочется дебютировать в сложных партиях и почему хочется приехать именно и к публике в Днепр, потому что публика тоже ощущает атмосферу, которая на сцене. Під керівництвом диригента Ігоря Пучкова кипить робота в оркестровій ямі. У концерті задіяли увесь склад, а наполегливі репетиції тривали декілька місяців. Усе заради вибагливих театралів. Репетиції зараз йдуть напряженішим образом. Підготовка, був великий підготовительний цикл, тобто потрібно було отобрати програму. А зараз ми працюємо практично з оркестром, має по 2 репетиції в день. Трьохчасовую утром, трьохчасовую вечором, до 9 часов вечора. В середині дня ми репетируємо з балетом. Тетяна Галкіна виконуватиме аріозу Ольги Ларіної зі славнозвісного роману у віршах Олександра Пушкіна «Євгеній Онєгін». Співачка ділиться, гратиме Ольгу вже втретє. Проте щоразу відкриває нові грані своєї героїні. Я дуже люблю Ольгу, вона дуже така для мене цікава як героїні, цікава вокально, тому що це такий репертуар, котрий не зустрічається вже так часто. Там дуже такі низькі ноти. Мені дуже подобається, що я можу показати крайні можливості свого діапазону. Вже за декілька днів на сцені оперного одночасно з'являться практично 1,5 сотні співаків, танцюристів та музикантів. Прем'єра концерту 6 лютого. У театрі запевняють, поціновувачі прекрасного у Дніпрі ще неодноразово побачать концерт на сцені театру. Марія Требушенко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». І до спортивних новин. Рукопашний бій у Дніпрі. Обласні змагання зібрали понад 100 спортсменів від 14 до 17 років. На татамі юнаки і дівчата билися за медалі у легкому контакті. Краще з них у березні поїдуть на всеукраїнські змагання. Про запеклі поєдинки і гарячі пристрасті В'ячеслав Коліш розкаже. 16-річна Дар'я Мамарченко на татамі відчуває себе як риба у воді. Дівчина паралельно з рукопашним боєм займається і тайквондо. Каже, у бою любить різноманітність і прагне знайти ключ до будь-якої суперниці.
Мне было сложно справиться со своими эмоциями и переживаниями. Я в основном предпочитаю работать ногами, переживала, но все получилось, руками дорабатывала. Знає, як перемагати, і 17-річний Дмитро Скідан. Проте під час бою міцно дісталося і йому. Та хлопець зізнається, вже давно звик до болю. Во время боя ты не чувствуешь боль, после боя выходишь и такой, а, нога, а, колено. Бой был тяжелый, в принципе, и говоря, первый я выиграл довольно уверенно, второй вышел, что-то так немножко не выполнял установление тренера, попали мне по паху, по колену, ну, это неприятно было. Потом глаз, ну, боец был сильный. За призи Кубка Дніпропетровської області билася понад сотня юнаків і дівчат. Вони розіграли медалі в одному із розділів рукопашного бою. Один із розділів рукопашного бою, так називаємо легкий контакт, де розрішається ударна техніка з дозірованим контактом без боротьби. А второй этап у нас будет 12 февраля, там уже будет полный контакт с ударами руками, ногами, борьбой. Призери обласних змагань у березні представлятимуть Дніпропетровщину на Кубку України. А найголовніший турнір сезону для вітчизняних спортсменів запланований на жовтень. Тоді в Києві стартує чемпіонат світу з рукопашного бою. В'ячеслав Куліш, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровський борець з греко-римської боротьби Володимир Яковлев привіз додому золото міжнародного турніру. На престижному турнірі в Хорватії вихованець Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності переміг у ваговій категорії до 77 кілограмів. На цих змаганнях підопічний заслуженого тренера України Миколи Ставрінова виконав звання майстра спорту міжнародного класу України. Загалом у Хорватії українські борці завоювали 3 золоті, 2 срібні і 2 бронзові нагороди. І корисна інформація наостанок. Сьогодні з 23-ї трамвай номер 5, який курсує від житломасиву Західний до транспортного університету, тимчасово змінить свій маршрут. Електротранспорт рухатиметься через вулицю Миколи Руденка без заїзду до транспортного університету. Враховуйте цю інформацію при пересуванні містом. Детальніше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, та нехай всі новини будуть добрими.